Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада політика UA». Продовжує наш ефір, і ми обговорюємо політичну ситуацію, законодавчу роботу разом з народною депутаткою України, заступницею голови комітету з антикорупційної політики Олена Мошенець і гостею нашого ефіру. Пані Олено, я вас рада вітати. Навзаєм. Отже, Верховна Рада готується до початку нового політичного сезону, але перед цим у нас була низка цікавих заходів, присвячених 30-й річниці української незалежності. Ну і, зокрема, було проведено Кримську платформу. Верховна Рада ухвалила відповідний проект постанови звернення до міжнародних інституцій і всіх світових європейських країн з приводу того, щоб привернути увагу до Криму, його деокупації. Ну, от, власне, самі учасники Кримської платформи, а їх було 47 представниць з різних країн світу, також ухвалили відповідну декларацію. Тепер хочеться сподіватися, що ці всі документи будуть наповнені реальним змістом, і Крим рано чи пізно повернеться до України. Як сказав Володимир Зеленський, президент України, що рано чи пізно під цією декларацією підпис поставить і Росія. І сподіваємось на те, що цей шлях до підпису він не буде таким довгим, як прогнозують деякі міжнародні експерти, коли кажуть, там, що це не рік, не два, а десятки. Дуже хочеться, щоб дійсно оцей величезний крок майже 50 підписів, да, майже 50 представників різних країн, він дав свої результати. Тому що робота, яка була зроблена для того, щоб зібрати всіх цих високоповажних осіб, вона була проведена колосально. Вона почалася більше року тому назад, і зважаючи на те, що Росія всіляко чинила певні дії, які заважали тим чи іншим гостям прибути або взяти участь, або були певні загрози, я вже не кажу про те, який інформаційний фон був в сусідній нам країні на цю тему, то дійсно я вважаю, що тут треба подякувати всім організаторам, в першу чергу президенту і представникам якраз Міністерства закордонних справ, і зовнішніх відносин загалом всім тим, хто працював над цією тематикою, а людям і тим представникам Криму, які далі будуть продовжувати якраз в офісі, да, Кримської платформи працювати на рівні експертному, на рівні такому, який буде забезпечувати подальшу роботу. Ну, тут взагалі велика повага, тому що для них цей шлях лише починається. Пані Олено, тобто, наскільки я зрозуміла, офіс, штаб-квартира відкрита у Києві цієї Кримської платформи, вона постійно діюча, а, власне, ще будуть відкриті представництва в інших країнах. Ну, поки що про це, ну, принаймні мені нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що, можливо, деякі країни якраз би могли взяти на себе таку ініціативу і підтримати цей напрямок через такі офіси. От, наприклад, якщо послухати виступи країн, які були, то зрозуміло абсолютно, що в історії кожної країни були подібні ситуації. От згадайте виступ представника якраз Чеської Республіки, який двічі, один раз виступаючи на Кримській, ну, безпосередньо, да, на зустрічі з президентом під час Кримської платформи, а другий раз виступаючи в Верховній Раді, якраз наголосив на тому, що в 30-40-х роках Чехія, ну тоді ще Чехословаччина, якраз мала дуже сумний досвід, коли вона втратила частину своєї території, і в тому числі через зраду союзників, один з факторів, який був. І цей досвід дає Чехії сьогодні можливість розуміти ті проблеми, які є в Україні, і розуміти, рекомендувати, давати, можливо, певні своє бачення щодо того, як вирішити цю проблему. Таких ситуацій не має бути. Наприклад, аналогічні ситуації були в інших країнах. Кожна країна це розуміє. І було б добре, щоб в кожній країні був такий офіс. Можливо, він присвячений був лише кримській тематиці, а можливо, всім тим проблемам чи проблематикам, які існують в країні. Тому що і Грузія, да, і Молдова, наприклад, вони мають аналогічні проблеми. І було б непогано об'єднати всі ці проблеми заради того, щоб синергією зібрати сили в разі необхідності боротьби. А боротися потрібно за свій суверенітет, за свої території і за своє майбутнє, власне, безпечне майбутнє. Тому що такі виклики, які сьогодні формує Росія для не лише України, а й Європи і майже всього світу, вони дуже небезпечні. Ну, зокрема, один із викликів – це введення у дію «Північного потоку-2». Це один із них, тому що ми бачимо певні такі слова, заяви, наміри, або ж такі, знаєте, навіть якісь такі інформаційні погрози. Сподіваюся, що вони залишаться лише погрозами, про те, що
через військові навчання, через певні конкретні дії може статися щось більше, та, в такому сенсі. Будемо сподіватися, що розуму вистачить не розпочинати серйозні якісь такі речі, і будемо сподіватися, що Кримська платформа все ж таки приведе до мирного вирішення питання, тому що саме про це говорили учасники, і в кожному своєму виступі вони говорили про те, що має бути конструктивний діалог, має бути мирне вирішення. Світ не готовий до чергових там військових дій. Давайте мирно вирішувати, давайте будемо цивілізованими країнами, які спілкуються на рівні міжнародного права і на рівні тих уже сталих відносин, які є, які не повинні призводити до гибелі людей або втрати подальшої території. Тому будемо бачити, як буде. А що стосується Північного потоку-2, то тут ще варто згадати, що напередодні якраз Кримської платформи пан президент зустрічався з пані Меркель. І незважаючи на те, що були різні, скажімо так, погляди на цю зустріч, я особисто вважаю, що Володимир Олександрович дуже конкретно, дуже чітко і дуже ясно висловив позицію України. Тобто дорікати про те, що Україна десь не чітка, не конкретна і десь підігрує агресору, як мінімум недоречно, і як мінімум це вже не має жодного сенсу. Тому що дуже чітко було сказано про те, що Німеччина має зробити все можливе для того, щоб убезпечити Європу, в першу чергу, і європейську стабільність майбутнього від загроз, які можуть нести Північний потік. Мені здається, що пані Меркель навіть не очікувала такого десь, може, не зовсім дипломатичного тону, десь, може, різкуватого, але, на мій погляд, це твердість, з якою ми маємо досягати тих цілей, які перед нами стоять. І в першу чергу стоять перед президентом, який має захищати свою власну країну. Тому що щодо Північного потоку, я думаю, що в тому числі саміт Кримської платформи теж вплине, можливо, вплине, тому що є країни, які задіяні, я маю на увазі там на рівні страхування, сертифікації, інших процесів, і про підтримку, про підтримку України чи не підтримку Північного потоку вже заявили наші сусіди, і там від Польщі, і від Балтійських країн вже були заяви відповідні. Кримська платформа просто ще раз об'єднала, ще раз нагадала, хто в цьому світі агресор, і що цей агресор поряд з нами. Це поруч, це не на іншому десь континенті, це ось поруч з нами. І якраз Північний потік – це певний інструмент, який допоможе агресору в майбутньому. Тому давайте об'єднаємося разом і зробимо все можливе, щоб цей інструмент не працював так ефективно, як вони хочуть. Тому що, якщо трішки відійти і подивитись на той інформаційний фон, який зараз існує в Росії напередодні виборів, то дійсно багато аналітиків, експертів говорять про те, що настільки агресивне бажання завершити Північний потік у президента Російської Федерації, що його не цікавлять власні економічні проблеми. Тобто є бажання витратити максимум коштів, максимум ресурсів, кинути всі ці ресурси лише на завершення. Тому що це певна амбіційна мета, така імператорська якась, пов'язана, можливо, з певними комплексами внутрішніми, або з бажанням настільки відзначитись в історії, що і потім всі ці інші соціальні, економічні проблеми, вони не будуть мати такого великого значення. Тому що це політична зброя, яка спрямована не лише проти України, а проти багатьох європейських країн. Хочеться, щоб більшість країн про це зрозуміла. І це політична зброя, яка ставить в залежність Європу і світ загалом від Росії. Ми не маємо дозволити цьому статись. Пані Олено, власне, питання Північного потоку-2, от ви наголосили на тому, що Зеленський чітко наголосив на тому, що потрібно захистити, убезпечити Європу від загроз Північного потоку-2, і не лише Україна, а всю Європу. Хочеться сподіватися, що та груба питання буде поставлено під час зустрічі із президентом Сполучених Штатів Байденом, яка відбудеться вже наприкінці серпня. Дуже важливий порядок денний, про який будуть говорити дійсно з паном Байденом, і дуже важливо, що це ж питання буде обговорюватися з паном Макроном. По суті, це наших таких великих ще два союзники. Пан Макрон бере участь в нормандському форматі, а пані Меркель сказала про те, що його потрібно відновлювати, тому що, на жаль, поки що мінський процес не працює.
працює, ну, не працює так ефективно, як це можливо, і не працює він через причину саме небажання працювати Російської Федерації, тобто небажання унормовувати цей конфлікт, ну, там просто немає такої волі, і, ну, вона відсутня як така, тому що в цьому весь сенс цього конфлікту. Але сподіваємося, що, можливо, наші союзники, наші, скажімо так, країни по нормандському формату, вони підтримають нас. І тут буде важлива розмова з паном Макроном, і вона відбудеться. А коли запланована ця зустріч? Ну, будемо сподіватися, що восени вона станеться. Угу. Ну, це, власне, не випадково, що із представниками цього нормандської четвірки Зеленський зустрічався останнім часом. Меркель була, Макрон буде. Ну, звичайно, тому звісно, що це наші ключові партнери, тому що Франція і Німеччина – це країни, від яких великою мірою залежить наше членство в європейській спільноті і наш рух до НАТО в тому числі. Тому зустрічі з ними, ну, як на мене, чим більше, частіше і глибші за сенсами і ширші за своїм змістом, тим буде краще. Ми знаходимося у стані війни. По суті, ці зустрічі потрібні нам і ці розмови потрібні нам, і максимум дій, які можуть об'єднати нас з цими країнами, так само потрібні нам. Що стосується пана Байдена, дуже багато розмов і зовні, да, Сполучених Штатів, і всередині. Я думаю, що якраз до цієї зустрічі, да, до кінця серпня, можливо, пан Байден так само перегляне ті домовленості, які відбулись між Сполученими Штатами і Німеччиною, маю на увазі, стосовно Північного потоку 2. Угу. Ми висловили свої думки щодо цього в розмові з пані Меркель. Ми готуємось до зустрічі з Сполученими Штатами. Абсолютно очевидно, що розмова теж не буде простою. Ті меседжі, які готуються з боку України, вони з одного боку прості, з іншого складні з точки зору реалізації, прості з точки зору того, що тут зрозуміло, що Північний потік загрожує Європі, загрожує Україні, і Україна тут виступає певним таким захисним буфером для Європи і для світу загалом. І Сполучені Штати, які позиціонують себе як такі творці, креатори і підтримуюча країна, світовий порядок, формуюча цей світовий порядок в майбутнього, вона має виступити, ну, не просто спостерігачем, а вона має взяти на себе певні ініціативи, і ці ініціативи великою мірою будуть залежати від пана Байдена. Всередині своєї країни він на політичному рівні так само відчуває великий тиск. Я маю на увазі тиск з боку конгресменів, я маю на увазі тиск з боку сенаторів, тиск з боку його політичних опонентів, республіканців, і як би, можливо, це не було десь не дипломатично, але це так само нам грає на руку сьогодні. Да? Тому що це ті люди, які нас підтримують, які ситуативно виступають нашими партнерами, і це дуже добре. Плюс ситуація в Афганістані, вона наразі загострила всі геополітичні процеси. Абсолютно стало очевидно, що отакий вибух, він може відбутись в будь-якій точці. Так? Тобто, гарячих точок їх є, да, декілька, як мінімум, для Сполучених Штатів по всьому світу. І будемо сподіватися, що якраз Україна через дипломатичні стосунки, через можливі там майбутні домовленості не буде такою гарячою точкою. Ми повинні урегулювати всі наші проблеми, і Сполучені Штати мають нас підтримати. Тому великі сподівання. Я знаю, що Офіс Президента, наша дипломатична служба дуже активно готується до цього процесу, тому що, ну, це не просто поговорити, а це їхати з конкретними меседжами, з конкретними домовленостями, і безпекові моменти вони будуть дуже важливими. Угу. Пані Олено, от ми щойно з вами на початку програми говорили про Кримську платформу, да, про ті механізми, аби вона, скажімо так, стала дієвою і набула реального змісту і мала на меті реальну мету, реальне завершення, реальний результат – це деокупація Криму. А от, власне, з приводу Мінського процесу, Мінської угоди і Нормандської платформи, да? Власне, як тут бути? От з приводу нормандської четвірки, ми знаємо, що Меркель залишається до осені, це був так званий прощальний такий візит, Росія спочатку, потім Україна. От, власне, як тут, коли відновити цей нормандський формат, за яких умов, чи потрібно його розширювати, і, от, власне, можливо, переглянути, щоб вони були дієвими. Адже ми от запустили цю Кримську платформу, да? Сподіваємося на результати. Хочеться, щоб результати були і по Донбасу. Абсолютно правильно, наскільки мені відомо,
відомо, сьогодні мала відбутись зустріч тристоронньої контактної групи. Це якщо говорити про мінський такий шлях розв'язання цієї проблеми, ситуації на Донбасі, да, яка наразі є, але Росія продовжує маніпулювати. Вона продовжує, знаєте, так позиціонувати свій статус не як сторони конфлікту, а як сторони певного такого спостерігача, ставлячи себе на один рівень з Німеччиною, з Францією, з іншими спостерігачами, нібито вони не є стороною конфлікту. І, наскільки мені відомо, сьогодні взагалі в тристоронній контактній групі, де присутні представники не лише там Росії, України, а й спостерігачів від ОБСЄ, вони висунули, Росія має на увазі, про свою представницю, яка приховується від українського правосуддя, має перегови, здається, на окупованій території, і яку наша сторона, звичайно, абсолютно логічно не сприймає, і відповідно переговори не ведуться. Це виглядає так, як певна маніпуляція, як певне небажання взагалі домовлятися, використовуючи такі дешеві елементи, знаючи, що ця особа не буде сприйнята як певний переговорник. Це що стосується мінського формату. Далі, що стосується Мінську. Давайте подивимось, як веде себе Росія, країна-агресором, протягом останніх днів. На інформаційному полі я вже говорила про те, все, що пов'язано з Кримською платформою, все, що пов'язано з Днем Незалежності України, все, що пов'язано з певними там заявами наших високих осіб, все це перекручується, все це подається настільки в такому химерному світлі, щоб знецінити не лише наше свято, наше національне величезне свято, відновлення незалежності, а й взагалі нашу країну, знецінити абсолютно все, що ми маємо. Чи можна це вважати нормальними партнерськими чи там якимись братськими стосунками? Звичайно, що ні. Росія продовжує і посилює, я би так сказала, навіть оцю гібридну війну, просто спрямовуючи весь свій інформаційний простір в Україну, абсолютно закриваючи очі на все інше. Далі, що відбувається на окупованих територіях? Так само, згідно статистики, в ці дні відбуваються певні там постріли, певні маніпуляції з їхньої сторони, тобто вони роблять абсолютно все, щоб нас спровокувати на певні дії і потім сказати, що це українська сторона так себе поводить. І це абсолютно логічно, це в їхньому стилі. І, до речі, під час якраз таких національних свят, такі речі, вони, як правило, загострюються і вони виходять на такий перший план. Тому мінський процес, як на мене, а ще враховуючи, що сама назва мінський процес, те, що відбувається в Мінську, зважаючи на ситуацію в самому Мінську і з паном Лукашенко, як мінімум вже виглядає дивно. На мою думку, поки що так буде топтатися на місці, і будемо, звичайно, робити все можливе для того, щоб там мати певні здобутки, але ми тут не можемо на 100% гарантувати цей результат. Тепер повертаючись до нормандського формату, але дуже коротко. Нормандський формат – це такий інший шлях, чи паралельний шлях, я б називала це так. А пані Меркель була, окрім самого власне Путіна, єдиною, хто має певну історичну пам'ять цього процесу від початку до кінця, тому що змінився і президент України, і відповідно президент Франції. Зараз вийде так, що абсолютно всі будуть нові люди, окрім пана Путіна. В цьому процесі. З одного боку, це добре, тому що всі ці особи, вони будуть намагатися, принаймні, зробити краще, ніж їхні попередники. Тут дуже важливо, наприклад, тому що в передвиборчих кампаніях і в тій же Німеччині, і у Франції там є теж свої проблеми. Тому там можна очікувати певних змін, можливо. Так, я сподіваюся на те, що ці зміни будуть. А як себе буде поводити Путін, тут теж велика проблема, тому що він так само буде використовувати нові зміни. Зв'язки, я маю на увазі, з німецькими лідером, хто вже буде, для того, щоб посилити свої позиції. І, як ми бачимо, Путін дуже часто йде на поступки, навіть жертвуючи власними певними моментами, я маю на увазі, в соціально-економічному плані, навіть грошима, аби лише здобути ці політичні бонуси. Я вас почула. Дякую вам за розмову. Олена Мошенець, народна депутатка України, була гостею нашого ефіру. Дякую, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь.